Як розповіла родичка потерпілого тернівчанка Марія, трагічна подія за участі її 20-річного племінника Василя сталася в неділю близько 10 години ранку, коли юнак на мотоциклі їхав вулицею вниз. Мій плем'янник їхав на мотоциклі до чоловіка. Вона їхала вверх, він їхав вниз. Сперед неї була купа шутів. Вона його мала пропустити. Вона його не пропустила. Він давався то вліво, то вправо, то вліво, то вправо. Вона йому не давала. Він або це не вбивати лоб у лоб, він у той шутер і у кувет упав. Юнака доставили до Тячівської районної лікарні. У нього діагностували забій грудної клітки, посттравматичний пневмоторакс, закриту черепно-мозкову травму та струс мозку. За словами медиків, на лікарняному ліжку він проведе ще до 20 днів. Пацієнт Лаврук поступив 16.05 до нас з ДТП. Стан його був задовільний, у нього було виявлено зачин тест розгорного мозку, забій грудного відділу хребта. На даний час пацієнт знаходиться в задовільному стані, приходить подальше лікування. Нам вдалося поспілкуватися із самим потерпілим. Василь каже, після аварії знепритомнів, а отямився у кареті швидкої. Скаржиться на сильний біль у плечах і грудях та розлади пам'яті. Йшов дуру на моторці, то там же не дала дорогу. Не хотіла не пропустити, я не знаю, що. Я не мав обирати, біємося вперед, що йому звуртує. То так все стало, що не пошумай, пошумай, якось боком товпає. Тітка Василя каже, того ж дня звернулася із заявою до правоохоронців, у них із племінником взяли покази. Та обидвоє не можуть збагнути, чому особа, яка була за кермом злощасної автівки, залишила місце події та не допомогла потерпілому. Хороший турку йде та й болить усе. Вона не могла дати хоч один метр тої дороги. За словами родички, юнак із простої селянської родини. Батько помер, а мати – інвалід другої групи і живе окремо. Василь мешкав із дідом і бабою, збирався їхати на заробітки. Допомогти йому нікому. Як його тепер лишити в такій біді? Він хороший хлопець, за нього ніколи не відгукнеться, що він був п'яниця, побується був, він роботяга був. Його чоловік покликав і звів там на 3 дні. 3 дні кончилися, він мав іти до чоловіка за грошима. Жінка у розпачі. Лікування племінника обходиться у 1000 гривень. Обурюється і відсутністю людяного ставлення з боку іншої сторони ДТП. Тож сподівається на неупередженість слідства, відшкодування моральних і матеріальних збитків та справедливу міру відповідальності.